В ефірі інформаційний випуск новин. У студії для вас працює ведуча Олександра Карпунець, переклад на жестову мову Оксани Фіновської. Вітаю. Сьогодні ви дізнаєтесь про такі новини. Відомі попередні результати виборів на голів і депутатів Рад об'єднаних територіальних громад. Сьогодні у Хмельницькому вшанували пам'ять В'ячеславу Чорноволу. 120 спортсменів змагалися на всеукраїнському турнірі з бойового самбо в Шепетівці. Відомі попередні результати виборів у трьох об'єднаних територіальних громадах Хмельниччини – Ямпільській, Олешанівській і Новоставецькій, повідомляє голова обласного осередку Всеукраїнської громадської організації «Комітет виборців України» Юрій Ануфрієв. Головою Ямпільської селищної об'єднаної громади Білогірського району виборці обрали Кордонця Василя Миколайовича, представника аграрної партії. Головою Лашанівської сільської громади обрано Миколу Васильовича Гезимчука від партії «За конкретні справи». І головою Новоставецької сільської громади Теофіпольського району теж від партії «За конкретні справи» вибрано Вальчука Анатолія Вікторовича. Нагадаю, вибори відбулись вчора, 23 грудня, у трьох об'єднаних територіальних громадах Хмельницької області. Окрім голів, обирали депутатів Рад, розповідає Юрій Ануфрієв. Прошу пряму мову. По Ямпільській територіальній громаді обрано 16 депутатів від «Батьківщини» і 6 від аграрної партії. По Лашанівській сільській об'єднаній територіальній громаді обрано від «Батьківщини» 11 депутатів, від аграрної партії – 5, «За конкретні справи» і «Блок Петра Порошенка» – по 4 депутати. По Новоставецькій територіальній громаді Теофіпольського району головою обраний Вальчук Анатолій Вікторович партії «За конкретні справи», 7 депутатів від «Батьківщини», 4 від аграрної партії, 2 від партії «За конкретні справи» і 1 самовисуванець. З нагоди вшанування пам'яті В'ячеслава Чорновола сьогодні, у день його народження, поклали квіти до пам'ятника на його честь. Біля монументу на вулиці Соборній, 29, що в обласному центрі, зібралися люди, котрі пам'ятають та знали особисто В'ячеслава Чорновола, розповідає голова Хмельницької обласної організації «Народний рух України» Ігор Клюс. Подробиці далі. Політику, громадському діячу, літературному критику В'ячеславу Чорноволу сьогодні мало б виповнитися 81. Сьогодні поклали квіти біля пам'ятника, який встановили на його честь в Хмельницькому в 2006 році. Емілія Німцович пригадує, як В'ячеслав Чорновіл приїжджав до Хмельницького. Він об'їздив всі куточки нашої Хмельниччини і любив українську пісню з нашим ансамблем «Козаки Поділля». Він людина поважна, чуйна, добра. Для нас він залишився як великим лідером великої нації. Люди зберуться біля пам'ятника Чорноволу й 25 березня, каже Ігор Клюс. В цей день 1999 року В'ячеслав Чорновіл загинув в автокатастрофі. Але сьогодні рухівці вважають, що це не трагічна смерть, не ДТП, як зразу оголосили, а в даному випадку ми маємо вбивство. Вікторія Зелінська, Олександр Горішевський, новини Поділля Центр. Від сьогодні, 24 грудня, у школах 10 районів Хмельницької області розпочались канікули. Про це повідомляє заступник директора департаменту освіти і науки Хмельницької ОДА Тетяна Дупляк. За її словами, школярі відпочиватимуть 14 днів. У нас є 10 адміністративних одиниць, в яких канікули розпочнуться, починаючи вже з 24 грудня. І, відповідно, вони триватимуть менше, і вже з 8 січня школярі підуть знову на навчання. До прикладу, це можу назвати такі адміністративні одиниці, як із місця місто Кам'янець-Подільський. В основному всі школи йдуть саме таким чином. Це Білогірський район, Віньковецький район, це Войтовецька громада. Це громада Дунаєвецька, Городоцька, тобто там будуть канікули дещо раніше.
Тетяна Добля каже, в інших навчальних закладах зимові канікули розпочнуться з 29 грудня і триватимуть до 14 днів. Різдвяний вартеп встановили біля Хмельницької міської ради. За словами керуючого справами виконавчого комітету Хмельницької міської ради Юлії Сабій, його автор – викладач Хмельницької дитячої школи образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва Андрій Томчишин, який є одним із авторів муралів в обласному центрі. Вартеп став ще однією святковою фотозоною, де зможуть сфотографуватися хмельничани та гості міста. Діятиме нова різдвяна фотозона до 19 січня 2019 року. 120 спортсменів з Хмельницької та 8 областей України і міста Київ змагалися на всеукраїнському турнірі з бойового самбо в Шепетівці. Президент Хмельницької обласної федерації бойового самбо Олександр Марчук повідомив, ці змагання традиційні перед новорічно-різдвяними святами. Цього року вони восьмі за рахунком. 120 спортсменів з Шепетівки, Хмельницької, Вінниці, Житомира, Луцька, Черкас, Харкова, Рівного, Києва та Київської області прибули на традиційний турнір з бойового самбо в Шепетівку. Учасники – юнаки кількох вікових груп – від 2002 року народження до 2008. Перед початком змагань усім вручають подарунки від благодійників. Найбільше серед учасників – шепетівчан та хмельничан, каже президент Хмельницької обласної федерації бойового самбо Олександр Марчук. Шепетівки – 4 команди, Хмельницька – також 4 команди самого міста Хмельницького. З Рівного дві команди приїхало, з Волині дві команди приїхало. Шепетівський тренер з бойового самбо Олег Рудіч каже, на турнірі змагатимуться кращі самбісти провідних шкіл бойового самбо України. Шепетівка виставила максимальну кількість юнаків, щоб ті набували досвіду. За словами тренера, серед них і найсильніші місцеві спортсмени, які на юнацьких змаганнях часто перемагають. На всіх змаганнях, в основному є лідери. Не на всіх змаганнях, але є лідери, які перемагають. Це Андрій Шамрай, Богдан Момоно, але їх уже потихеньку наздоганяють молодші юнаки. Дуже гарна школа Харківська, Київська, Волинська, їй з Рівного гарні хлопці. Олег Рудіч, який працює тренером в Шепетівці спортивній школі та на громадських засадах у спортивному клубі, каже, найбільшим особистим досягненням в 2018-му вважає не стільки перемоги на змаганнях, скільки залучення молоді до спорту та здорового способу життя. Багато хлопців ходять займатися і сюди, і в спортивну школу, і дорослі, і діти. В мене по 30 чоловік в кожній групі, хлопці задіяні. Ми дуже будемо задоволені, якщо наші спортсмени сьогодні переможуть. Але повірте мені, приїхали сьогодні серйозні спортсмени, є тут і чемпіони Європи є. Серед юнаків, правда, але це рівень змагань, чемпіони України, призери України, чемпіони України. 15-річний харків'янин Давид Долгов приїхав на турнір зустрітися на килимі з давнім суперником. І не тільки з ним. У мене буде два суперники. Одного знаю, я з ним вже боровся, але я, на жаль, програв йому у фіналі на Кубці України з бойового самбо. Я вважаю, що займатися спортом – це дуже класно. І кожні змагання – це новий опит, це нові суперники. Свій перший у турнірі бій харків'янин Давид Долгов виграв. За 19 секунд задушливим прийомом він здолав суперника. Український турнір з бойового самбо в Шепетівці проводиться у восьме. І кожного року сюди приїжджають іногородні команди, щоб підбити підсумки року. Правила, каже президент обласної федерації бойового самбо, одні для всіх. Тільки для наймолодших ввели одне обмеження. Ми тільки для молодшої вікової групи 2006-2008 року заборонили удари коліном в голову. Тільки по корпусу. А так, в принципі, всі повний контакт. На змаганнях присутній цьогорічний чемпіон світу з бойового самбо Артур Азманов. Він приїхав із Києва, щоб судити дитячі змагання. Я не так давно став вже судити, це перший рік. Для нас головніше, щоб спортсмен не отримав травму ніяку, бо спорт – це, в першу чергу, це здоров'я. Сам чемпіон світу каже, травмувався не раз, востаннє в процесі підготовки до чемпіонату світу. Як без травми в спорті, ось ще й в такому спорті, бойовому самбо. Тут справжні чоловіки повинні змагатися. Заступник Шепетівського міського голови Наталія Стасюк каже, муніципальна влада розробила програму підтримки і розвитку спорту, яку їй дотримується. У нас на програму це було 20 тисяч гривень. В цьому році ми майже мали 400 тисяч і на наступний рік у нас заплановано до 500 тисяч. Світлана Поробок, Іван Мовчан, новини Поділля-Центр. На сьогодні це усі новини. Дякуємо, що були разом з нами. До побачення.